Надежда Савченко снова голодает, протестует против бездействия властей мирового сообщества в деле освобождения украинских заложников из плена. Предлагает Украине первой отпустить всех боевиков. Исмаил Газиев подробнее об этом. Пресс-конференция народного депутата Украины Надежды Савченко собрала полный зал. Она благодарит за поддержку и извиняется перед теми, кого разочаровала. Можливо, ви не побачили того, що з мене ліпили всі ці роки, поки ви мене не знали. Я виявилася іншою, але це не означає, що я виявилася гіршою. Просто я була такою, якою є, і такою залишаюся. Читает заранее подготовленный текст. Говорит, чтобы не забыть сказать обо всем. А написано у нее и о министерствах, и о военном положении. Що воєнний стан заморожує розвиток економіки країни і дозволяє діючій владі необмежено, беззвітно розпоряджатися всіма надрами землі, ресурсами країни і навіть її народом для воєнних потреб. Савченко предлагает переписать Конституцию, Верховную Раду заменить на Народную Раду, а президента сделать символической фигурой. На найближчих виборах народ України вибирає 100 народних обранців, завдання яких написати Конституцію України. Президент України – символічна виборча посада із спрямуванням на зовнішні відносини, як візитна карточка України. В вопросе освобождения украинских заложников Савченко обвиняет в бездействии украинские власти и мировое сообщество. В знак протеста сразу на пресс-конференции объявляет голодовку. Говорит, Украине нужно первый делать шаг – отпустить всех сепаратистов. Я пропонувала президенту України реальні дії до результату обміну військовополоненими. Треба почати віддавати людей першими. Але ж в полоні не сидять діти Петра Олексійовича. А на ваших дітей йому плювати, тому що кожен повинен боротися за свого, як за мене боролася моя сестра і моя мати. Виходьте на Банкову, вимагайте зустрічі і звіту від президента України, як від гаранта Конституції. Тепер буду боротися за них, так як боролася за себе я. Одним із механізмів прискорення мого звільнення був протест голодом на бездіяльність української влади. Відсьогодні я знову оголошую голод на бездіяльність привладних всього світу щодо визволення українців із полону. Голод триматиму до дня позитивного результату. На вопрос о стратегии возвращения Крыма не отвечает. Пока не готова об этом говорить. Вместе с тем обещает поднять вопрос о батальоне имени Намана Челебичихана. Я її бачу, але коли я буду готова вам сказати, я скажу. До цієї промови я теж готувалася 2 місяці. Почекаємо. Йому доведеться стати під якесь міністерство. Чи то під МВД, чи то під СБУ, ЗСУ. Тобто під якийсь підрозділ. Якщо він стає в армію, йому присвоюють номер військової частини з маркіровкою саме військової. Якщо під МВД, то саме з цієї структури. Як тільки зможу дозвонитися до міністра оборони, відразу задам йому це запитання. Так само і до президента. Исмаил Газиев, Асан Иминов, Заман, АТР.